Шановні студенти, ми продовжуємо розгляд розділів навчальної програми дисципліни «Біологічна хімія». Темою сьогоднішньої лекції є біохімічні функції крові. В цій темі ми розглянемо наступні питання – дихальна функція крові, яка забезпечує транспорт кисню від альвеолегень до тканин, та зворотний транспорт СО2 діоксиду вуглецю від тканин до легень. Діагностичне значення вмісту компонентів крові, протеїни гострої фази запалення, ензимодіагностику, непротеїновий залишковий азот та лікарські засоби при захворюваннях крові. Отже, кров – це спеціалізована рідка сполучна тканина, що циркулює в судинній системі та разом з міжклітинним простором складає внутрішнє середовище організму. Об'єм крові – 5 літрів. Кров – складається з двох складових – плазми крові, яка є водно-солєвим колоїдним розчином, що містить протеїни, та форменними елементами крові. Це ми можемо отримати, розділивши цільну кров центрифугуванням. Утворюються формені елементи, для яких є тестовим показником гематокрит, має складати 45%, і плазму крові, яку після сідання чи згортання отримуємо сироватку крові та згусток нерозчинного протеїну фібрину. Серед формених елементів основними є еритроцити, лейкоцити та тромбоцити. В плазмі крові це представлені різноманітні протеїни плазми крові, індикаторні протеїни гострої фази запалення, індикаторні ензими, ферменти плазми крові, непротеїнові азотмісні компоненти. Клітини крові утворюються в кістковому мозку і походять з стовбурової клітини. Є продуктом диференціювання стовбурова клітина ділиться на дві, одна зберігається, інша вступає на шлях диференціювання і утворює всі клітини крові. Саме лімфоцити, тромбоцити, еритроцити і так далі, макрофаги. На рисунку показаний мазок крові серців, де ми бачимо велику кількість еритроцитів середніх за розміром, дуже маленькі тромбоцити і великі лейкоцити, які поділяються на гранулоцити і агранулоцити. Біохімічні функції крові. Перш за все, це дихальна функція крові, яка здійснюється гемоглобіном та який транспортує кисень та зворотний транспорт СО2. Далі, захисна функція реалізується за участю протеїнів згортальної фібринолітичної системи, протеїнів імунного захисту, поживна або трофічна, це перенесення поживних сполук, видільна, екскреторна, транспорт кінцевих продуктів метаболізму, сечовини, сечової кислоти, білірубіну до органів виділення, якими є нирки, легені, кишечник. Регуляторно транспортується з кров'ю гормони, біорегулятори, підтримується кислотно-основний та водно-сольовий баланс. Дихальна функція крові забезпечується гемоглобіном, який здійснює транспорт, та системою транспорту СО2. Кров щоденно переносить від легень до тканин приблизно 600 літрів кисню. В одному літрі цільної крові зв'язується 200 мл кисню, тобто в 5 літрах, які в організмі людини, 1 літр кисню. В середньому через легені виводиться 480 літрів СО2 діоксиду карбону. І так, транспорт кисню здійснюється гемоглобіном. Гемоглобін – це тетрамерний гемпротеїн, тобто міститься 4 субодиниці. В нормі рівень гемоглобіну складає у чоловіків 130-160 грам на літр, у жінок 120-140. Оскільки це є субодиничний протеїн, містить 4 субодиниці, то основним протеїном, гемоглобіном крові є гемоглобін А1, який містить 2 альфа, 2 бета субодиниці, складає 95% крові. Мінорними є гемоглобін А2 і фетальний гемоглобін F,
Тобто той гемоглобін, який в основному був присутній в крові плода і складається з альфа-2, гамма-2 ланцюгів, але в крові дорослої людини його є лише 2-3%. Четвертинна структура гемоглобіну дає нам уявлення про те, що 4 субодиниці гемоглобіну, 2 альфа, 2 бета, кожна з яких містить проститичну гемову групу з атомом заліза. Саме до цього атому заліза буде приєднуватись кисень, який і буде транспортуватися. Тетрамерна структура, 4 субодиниці, дали змогу з'явитися нові якості, а саме позитивна кооперативність. Позитивна кооперативність субодиниць гемоглобіну означає, що приєднання першої молекули кисню до субодиниці посилює приєднання до другої, третьої, четвертої субодиниці, зростає спорідненість в 300-500 разів. Це дає можливість гемоглобіну виключно ефективно насичуватись киснем при збільшенні парціального тиску кисню, але так само ефективно віддавати кисень в ось виділених межах від 10 до 40 мм ртутного стовпчика. Якщо ж ми візьмемо міоглобін, протеїн, який містить тільки лише одну субодиницю, ми бачимо, що він ефективно зв'язує кисень, але він дуже погано віддає в фізіологічних межах парціального тиску 10-40 мм, а коли він віддає, лише при глибокій гіпоксії. І міоглобін є, власне, протеїном, який забезпечує транспорт кисню, передачу при глибокій гіпоксії. Серед великої кількості патологічних форм гемоглобінів я відзначу тільки патологію, яка називається серповидно-подібна клітинна анемія, і вона виникає внаслідок появи мутантного гемоглобіну, так званого гемоглобіну С, який утворює довгі ниткоподібні фібрилярні трубчасті структури, змінює структуру еритроцитів, але така спадкова ознака закріпилась, бо в таких еритроцитах не розмножується малярійний плазмодій. Тобто вони функціонують в регіонах, в популяції людей, де велика захворюваність на малярію. Якщо кисень переноситься в основному гемоглобіном, то СО2 переноситься в декількох формах, а саме 6-7% переноситься в фізично розчинному вигляді в плазмі, 10% переноситься в формі карбаміногемоглобіну, він відрізняється від карбоксигемоглобіну. Карбаміногемоглобін – це СО2, приєднаний до гемоглобіну карбаміновим зв'язком, тоді як в карбоксигемоглобіні СО-оксид карбону приєднується до гему, заміщує кисень, і тому такі глибокі патології викликає чадний газ. Але основна маса, 80% СО2 переноситься в формі бікарбонатів. З них 35% – це калій HCO3 в еритроцитах, і 45% – як частка натрій HCO3 в плазмі крові. Як відбувається цей процес? Розглянемо спочатку клітини тканин. В клітинах тканин багато СО2, який треба віддати і забрати кисень з еритроцита. Отже, СО2 поступає в еритроцит, він трансформується через бікарбонатну систему, потім відбувається взаємодія з калієм аж гемоглобіном О2, тобто гемоглобін, який несе кисень, і витісняє кисень з цієї форми гемоглобіну. Але більша частина СО2 певна частина СО2 перетворюється на аж гемоглобін СО2, а більша частина трансформується в калій HCO3 і натрій HCO3, який буде транспортувати СО2 в зворотному напрямку. Протилежну картину ми маємо в капілярах альвеол легень. Тут є багато кисню, який прийде в еритроцит.
І цей кисень має з'єднатися з гемоглобіном, утворивши H-гемоглобіну-2, а також витіснити CO2 з H-гемоглобіну-CO2, який буде вивільнятися, і через бікарбонатну систему вивільнити CO2 з H2CO3, який утворився з калій HCO3 і натрій HCO3, який віддає CO2, який вивільниться в легенях. Загальний аналіз крові – одне з найбільш поширених та інформативних досліджень, що дає уявлення про стан здоров'я та можливий розвиток патологічних процесів. Практично всі компоненти крові мають важливе діагностичне значення. Зокрема, це зміни в місту формальних елементів крові, зміни в місту протеїнів крові, активності ензимів крові та зміни в місту компонентів непротеїнового залишкового азоту. Тому, коли ми приходимо в поліклініку чи в лікарню, перше, що нам пропонують, це здійснити загальний аналіз крові. В крові присутня велика кількість протеїнів. Загальна кількість складає 65-85 грамів на літр і представлені такими фракціями, як альбуміни, глобуліни, різноманітні глобуліни, фібриноген і протромбін. Альбуміни і глобуліни – основні протеїни плазми крові. Крім того, що забезпечують осмотичний тиск крові, вони є системою транспорту жиророзчинних сполук, таких як жирні кислоти, холестерол, гормони, білірубін, вітаміни і так далі, і так далі. Гамоглобуліни – це є фракція імуноглобулінів. Тестовими для різного типу захворювань, зокрема запальних процесів, є так звані протеїни гострої фази запалення. Це реактивний протеїн, кріоглобулін, антитрипсин, які з'являються в плазмі крові у відповідь на розвиток запальних процесів. Сюди ж належать цирулоплазмін, так званий міцний глікопротеїн, гаптоглобін, фібриноген, кислий глікопротеїн, макроглобулін і трансферин. Виключно важливе значення для діагностування патологічних процесів має такий розділ клінічної біохімії, який називається ензимодіагностика, тобто діагностування патологічних процесів за змінами активності ензимів в плазмі крові, чи сировинці крові, чи інших біологічних рідинах. Важливість цього ензимодіагностики і її унікальність полягає в тому, що патологічні процеси супроводжуються деструкцією клітин і вивільнення певних ензимів з певних органів і тканин в кров. І так, індикаторними ензимами плазми крові є лактатдегідриназа, аспартат-амінотрансфераза, аланін-амінотрансфераза, креатин-фосфокіназа. І справа приведені патологічні процеси, при яких буде в крові зростати активність цих ензимів. Сюди ж належить лужна фосфатаза, кисла фосфатаза, амілаза, лутаміл-транспептидаза, холін-естераза. Розглянемо діагностичне значення ензимодіагностики, наприклад, лактатдегідрогенази. Молекула лактатдегідрогенази є тетрамером, складається з двох типів ланцюгів, а саме H-хет і M-масл. І оскільки тетрамерна будова до двох типів поліпептидних ланцюгів передбачає існування 5 ізоензимів. Ізоензими, які містять 4 поліпептидних H-ланцюги, або ще їх називають лактатдегідроназа 1, і 4 M-ланцюги, або лактатдегідроназа 5, і інші проміжні форми. Що є важливим? Важливим є те, що ізоензими H4 вони працюють, функціонують в тканинах, які добре насичені киснем, таких як серце і нирки. З іншого боку,
Тканини, які перебувають в гіпоксичному стані, такі як печінка, м'язи, містять М4 ізоензими, які функціонують, власне, за гіпоксичних стадій. В сировиці крові співвідношення цих ізоензимів є наступним. Лактат дегідрогеназа 2, 1, 3, 4 і 5. Це ми добре бачимо на графіку, де H4 або лактат дегідрогеназа 1, найбільше лактат дегідрогеназа 2, менше 3, 4 і 5. Важливим є те, що при певних захворюваннях буде змінюватись цей розподіл ізоензимів. Зокрема, за інфарктом міокарда, тобто захворювання серцевого м'язу, коли відбувається некроз і розпад клітин серця, в кров буде виділятися що? H4 ізоформа. І вона, ви бачите, за інфарктом міокарда різко зростає і є тестовим показником. З іншого боку, коли захворювання м'язок чи печінки, то відповідно буде зростати ізоензими, які працюють в гіпоксичних умовах, це М4, М3, H1. Непротеїновий залишковий азот плазми крові також має діагностичне значення, оскільки він включає кінцеві продукти катаболізму протеїнів і нуклеїнових кислот. Серед таких кінцевих продуктів – це є сечовина, 50% залишкового азоту, і ми з вами вже знаємо, що сечовина – це є продукт, який збирає амінний азот при розпаді протеїнів амінокислот. Амінокислоти, сечова кислота – продукт розпаду пуринів, креатин, креатинін, аміак, амінійні солі, як форма виведення, знову ж таки, аміаку, аміногруп, індикан і білірубін, як продукт розпаду гем. На жаль, як і інших тканин, спостерігається значна кількість захворювань крові. Найбільш поширеному є залізодефіцитна анемія, стан для якого характерним є зменшення числа еритроцитів і зниження гемоглобіну в крові. Тут за такої патології призначають залізомісні препарати, ну, гематоген, який ми добре пам'ятаємо з дитинства, більш сучасні препарати фероплекс, антиферин тощо. За порфірій відбувається зростання вмісту порфірині в крові, як правило, це є спадкові захворювання. Тромбоцитопенія характеризується зниженням кількості тромбоцитів, а раз знижується кількість тромбоцитів, то агрегації, немає агрегації тромбоцитів, не відбувається закупорка ушкоджених судин. Призначають кортикостероїди, преднізолон, дексаметазон та інші. Гемофілія – це є спадкове захворювання, яке характеризується втратою здатності до зсідання крові, оскільки недостатнє утворення факторів зсідання крові 8, 9, 11. Переливають кріопрецепітат, переливають плазму крові в цьому випадку. Небезпечними є злоякісні захворювання кровотворної системи, такі як лейкози, еритремія, і при яких лікування – це хіміотерапія, променева терапія, трансплантація стовбурових клітин або гальмування розмноження клітин з використанням радіоактивних продуктів. Таким чином, ми з вами познайомилися з унікальною тканиною, якою є кров. Це є рідка тканина, що циркулює в судинній системі, складає внутрішнє середовище організму. Біохімічні функції крові забезпечуються форменими елементами, протеїнами, ензимами. Гемоглобін і бікарбонатна система приймають участь в транспорті кисню від альвеологін до тканин і зворотний транспорт діоксиду вуглецю чи діоксиду карбону. Ми познайомилися з ензимодіагностикою як високоспецифічним методом діагностування захворювань за змінами активності ензимів в плазмі крові. Ми побачили, що зростання вмісту протеїнів гострої фази є свідченням протікання патологічних процесів.
Захисна функція крові реалізується за участю протеїнів згортальної, фібринолітичної системи та протеїнів імунного захисту. І при захворюваннях крові використовують лікарські засоби спрямованої дії. Тут представлені на слайді завдання для самоконтролю. Треба вставити пропущені слова, наприклад, узгодженість дії чотирьох субординиць гемоглобіну в зв'язуванні кисні забезпечує явище, ви вже знаєте, яке. Або вказати вірно чи невірно твердження. Література. Біологічна і біорганічна хімія в двох томах. І вам дякую за увагу.